Вітаю вас! І інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 лютого. Сьогодні у випуску. Секретарем міської ради обрано представника батьківщини Олександра Лисенка. На нього покладено і обов'язки мера. Архієпископи Євлогій та Мефодій вперше за одним столом. Задля збереження миру на Сумщині очільники єпархії підписали спільну заяву. До ювілею всесвітньо відомого поета нашого земляка Володимира Затулевітра у Сумах відкрито меморіальну дошку. В Сумах тимчасовий очільник. На позачерговій сесії міськради депутати задовольнили заяву Геннадія Мінаєва про припинення повноважень. Секретарем ради обрали представника батьківщини Олександра Лисенка. На нього поклали і всі обов'язки мера, навіть з виконавчих питань. Адже виконком, хоч і з відстрочкою до 9 березня, теж відправили у відставку. Позачергову сесію 6-го скликання розпочинають з 20-хвилинним запізненням. Зала вже традиційно заповнена не лише депутатами, а й зовсім юними представниками громадськості. Головою обраний депутатами представник батьківщини Юрій Шнітки. Після вирішення організаційних питань оголошують про нову конфігурацію ради. Одразу три фракції зазнали кількісних змін. Шестеро екс-регіоналів об'єднались в нову фракцію «За стабільність». На одного депутата більше у «Батьківщини» та мінус один у рідного міста. До Ігоря та Юрія Перепек, які залишились вірними фракції партії регіонів, приєднався Олексій Мовчан. Поки я був секретарем, я був позафракційним, я оголошую про своє входження до фракції партії регіонів в Сумській міській раді. Дякую, приймається. Так ну, що ж, я повідомляю, що наша фракція засідала і мене обрано головою. До порядку денного позачергової сесії було винесено три питання. Дострокове припинення повноважень мера, розпуск міської ради та звернення до парламенту про призначення виборів на 25 травня і обрання секретаря. Рада приймає порядок за основу з доповненнями про перейменування вулиці Першотравневої на Героїв Майдану, звернення до міністра МВС про звільнення очільника Сумської міліції та нагородження почесною відзнакою за заслуги перед містом першого ступеня золотих призерок зимової олімпіади в Сочі та їх тренера. Каменем спотикання став порядок розгляду питань. Спочатку розпускати раду чи обирати секретаря? Був сформований порядок денний, який ми сформували разом з бютовцями. Тепер іде шельмування. Уже у вас, шановні люди, тут присутні, іде шельмування. Якщо ми проголосували усі проекти рішення, вже проголосували до включення до порядку денного, то затвердити в цілому в порядку поступлення і все, і зняти усю напругу. Наш регламент. Стаття 55. Зачитую, щоб не було, так сказати, з голосу, з думки. Рішення з процедурних питань, спосіб голосування, голосування питань у пакеті, зміна черговості розгляду питань, надання слова особі, що не є депутатом, продовження часу виступу приймається, якщо за них проголосувала більшість від присутніх. З порядком погоджується лише з третьої спроби. Після задоволення заяви міського голови про дострокове припинення його повноважень обирають секретаря. Кандидатура єдина – очільник обласної батьківщини Олександр Лисенко. За нього голосують 48 депутатів. На нового секретаря покладають обов'язки міського голови та дають право підпису на грошових та фінансових документах. Народ все ж таки спромогся і здобув перемогу. І сьогодні мої предсказання сьогодні збуваються. Народна Сумська міська рада стане народною. Це наше завдання. І сьогодні вся влада повинна бути народною. Вона повинна працювати на благо народу. Що стосується перших рішень, то перше рішення буде це. Все ж таки подивитися, зробити аналіз діяльності влади, яка сьогодні пішла. Ми повинні зробити прозоро всі рішення. Новообраний секретар закликає тих, хто відчуває в собі сили, долучатися до роботи в новій команді. Раду не розпускають, а обговорення дати виборів викликає суперечки. Вчора на Раді Майдану було прийнято 25 травня 2014 року. І від цього відійти я не можу. Якщо закон про вибори буде змінений, а він буде змінений, і Верховна Рада прийме рішення щодо проведення чергових виборів у жовтні, то ті вибори, які ви проведете у травні, міська рада почне працювати 1 липня, а у серпні почнеться нові вибори, і у жовтні вас уже не буде.
Зрештою, проголосували проєкт рішення «Батьківщини», де ініційоване проведення позачергових виборів без зазначення конкретної дати. У відставку, щоправда, з відстрочкою відправили і виконком. У старому складі він працюватиме ще 10 днів. До 2 березня чекають на пропозицію громадськості щодо кандидатів. Новий склад виконкому мають затвердити на 2-му пленарному засіданні сесії наступної середи. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Обрання нового секретаря ради – політична доцільність сьогодення, говорять представники фракції «Рідне місто». Запевняють, готові до плідної співпраці з новою більшістю. Але принциповими залишаться в своїх голосуваннях з питань мораторію на індивідуальне житлове будівництво, МАФів та зовнішньої реклами. Обраний на сьогоднішній день секретар є, скажімо, вимоги революції, вимоги Майдану, і його призначили фахово, як він це все буде робити. Він це все покаже, це все всі побачать. Все буде залежати від того, кого він обере в заступників свої. Все залежить від того, як буде обиратись виконавчий комітет, як буде це обговорюватись. І саме головне, як буде голосування по всім самим болючим питанням. Рідне місто – це безпартійні депутати, що Рідне місто не виконує наказів ні з Києва, ні з Донецька, ні з Дніпропетровська, ніяких вождів. На сьогоднішній день мали свою позицію, ми голосували виключно по своїй позиції. І я хотів би звернутися до всіх сумчан, щоб всі уважно слідкували за подіями, за те, які рішення приймає «Батьківщина». І ми будемо відкрито виголошувати свою позицію нашої фракції. Відверту розмову з виконуючим обов'язки Сумського міського голови Олександром Лисенком дивіться завтра, 28 лютого о 20:20, одразу після інформаційного блоку. Цього тижня у кафедральному соборі били в набат. Священники і парафіяни Української православної церкви Московського патріархату остерігалися нападу з боку представників патріархату Київського. Задля збереження миру та спокою на сумській землі сьогодні архієпископи вперше вирішили зустрітися за круглим столом. До них долучилися представники громадських та політичних організацій. Побачити архієпископів Євлогія та Мефодія за одним столом сумчанам ще не доводилося. Проте сьогодні, зважаючи на ситуацію в Україні та області, очільники Православної церкви Київського та Московського патріархату знаходять порозуміння. Однозначно ми стоїмо за те, щоб всі питання, які виникають гострі, між собою знаходили порозуміння мирним шляхом. Однозначно. Церква православна Київського патріархату і Московського патріархату приречені жити дружно і мирно, оскільки вони знаходяться в одній українській державі, зобов'язані дотримуватися законів нашої держави. І сьогодні всі православні християни Української православної церкви возносять свої моління об убієнних в одні смути сія в ограді Києві. На зустрічі з церковниками представники громадськості політичних партій зібралися заради недопущення міжконфесійної ворожнечі на ґрунті революційних подій в країні. Я, наприклад, ходжу і в Іліїнську церкву, і в Воскресенську церкву. Ніхто не може заборонити будь-якій людині, і це повинна бути позиція влади наперед усе, тому що вона є свобода віросповідання. Церковні справи втягувати народ не треба. Нам треба зберегти спокій, зберегти злагоду. Після перемовин учасники круглого столу підписують спільну заяву. Ми заявляємо про твердий намір будувати стосунки з кожним суб'єктом суспільного діалогу в дусі миру, порозуміння і толерантності. Я думаю, що цей тезис не повинен мати двох способів пояснення. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Чи працюють нині правоохоронці у звичному режимі? З'ясували кореспонденти АТВ в міському управлінні МВС на прохання сумчан, які стурбовані відсутністю міліції на вулицях обласного центру. Біля управління – звичайно робоча картина. Єдина новація – жовто-блакитні прапорці на машинах. На знак демократизації. Що ж до відсутності патрулів на вулицях, тут пояснюють. На сьогоднішній день патрулювання вулиць, яке раніше виконувалося пішими нарядами, виконується автомобільними нарядами, тому що ми приймаємо світовий досвід, і це запорука швидкого реагування на повідомлення, а також прибуття на місце події. На 102 ви можете завжди телефонувати, завжди вам на допомогу прийдуть співробітники міліції.
Чи буде сумська міліція патрулювати нічні вулиці разом із представниками Народної самооборони, допоки невідомо. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. До ювілею всесвітньо відомого поета нашого земляка Володимира Зутелевітра у Сумах відкрито меморіальну дошку. Її розмістили на фасаді будинку колишньої редакції газети «Ленінська правда», де митець працював журналістом. Володимир Зутелевітр – багатогранна особистість. Педагог, публіцист, філософ, поет, лауреат літературних премій імені Павла Тичини та Павла Усенка. Його твори перекладені більш ніж 10 мовами світу. Я його вірші дуже такі пророчі, хочу сказати. Два рядочки він написав про те, що Чорнобиль страшний не тільки той, який трапляє в атомна станція, а духовний. Це ота земля, що носиш на підошвах, страшніш урану душу опромінить. Народився Зутелевітр у селі Яблучне Великописарівського району. Працював журналістом у «Ленінській правді». Потім переїхав до Києва, де був редактором видавництв «Молодь», «Дніпро». За життя видав 6 поетичних збірок. З усиллями друзів по смерті було надруковано ще 3 книги поезій. Нині готується до виходу проза. Коли він читав, тільки починав читати, вже відчувалось, що тут глибина, тут міць, тут сила. Професійні артисти не могли добитися такого чіткого відтворення, як це зробив автор. Зутелевітра неможливо представити собі 70-літнім. Йому післязавтра мало б відбутися 70 років. Він завжди молодий. Може тому, що поета, справжнього поета, душа не може бути старою, і старіти теж не може. Цими сходами Володимир Зутелевітр щодня піднімався до редакції, тримаючи у руках свіжі рукописи майбутніх статей. Спочатку його стіл стояв там, потім ось тут. Він часто писав матеріали вдома, але коли приходив на роботу, то сідав за машинку, палив цигарку за цигаркою і, незважаючи на телефонні дзвінки, розмови, бо тут сиділо 4 чоловіки, робив матеріали, які з інтересом читалися читачами тодішньої «Ленінської правди». Життя поета обірвалося несподівано і трагічно. У січні 2003-го за нез'ясованих обставин він загинув у селі Бучак Канівського району на Черкащині, де мешкав у дачному будинку свого товариша. Ця меморіальна дошка – це перше матеріальне втілення нашої пам'яті до його. А пам'ять – це така річ, яку треба і в серці носити, і переказувати іншим, з якими йде потяг. Хай вона буде світлою, довгою, безконечною у нашому народі. Поет, як відомо, живий доти, доки люди читають його вірші. Мабуть, я найжорстокіший грішник, для якого й петля не межа. Я вигадував світло, як вірші, але вигадав правду, на жаль. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. У Сумській міській галереї презентували щорічну виставку «Натхнення». Це традиційний подарунок сумчанам до 8 березня від клубу шанувальників вишивки. Їх об'єднала вишивка. В Сумській муніципальній галереї відкрилась виставка робіт 25 авторів. Тут представлені ексклюзивні твори в різній техніці – портрети, натюрморти, репродукції великих художників. Коли вечором з роботи приходиш і шиєш, і виходить строчка за строчкою, і треба ложитися спати, тому що завтра на роботу, а ти все шиєш. От вдома стільки картин продати ні одної невозможно, тому що це як щось родне, оторвати і все. Шиєш одну картину, а думаєш вже о другої. Тому, ну, для мене це удовольствие в житті. Я рада, що мене підтримує муж, мій син з невесткою. Я подарила 3 картини дітям, ну, як від серця оторвала, але я рада, вони подобаються їм. Дітям, їх друзям, і всім, хто к ним ходить в гості. Ну, кожна картина – це як мій ребенок. І хоча вишивання вважається суто жіночою справою, Олексій Шаповал – єдиний з 25 учасниць, спростовує стереотипи. Над своєю роботою чоловік, не випускаючи голку з ниткою, працював 1.5 роки. Цей рік працював над новим своїм художеством. Это, опять же, Шишкин. В том году у меня был Шишкин. Шишкин просто очень нравится. Сам художник такой сильный,
старый художник, старой русской школы. Дочка меньше пытается пойти по стопам, но ей пока 4 годика. Пытается, но первые шажки есть. Она упорная такая же, как я, поэтому, если желание будет, все получится. 8 років тому пані Світлана починала своє хобі з вишивання на сукнях і згодом знайшла себе. Нині її роботи виділяються з-поміж інших, виконані бісером на тафті, зізнається. Натхнення черпає з робіт китайських майстрів. Совершенно случайно как-то присмотрелась к материалу, такому как бисер. Вообще до этого считала его в какой-то мере даже детским, и он мне не нравился. Но когда взяла в руки, то мне нравится вот игра света, фактур, как они преломляются, в какой-то мере даже напоминая то ли вышивку гладью, то ли мозаику. Ну, мне это интересно, и я работаю в этой технике. Бисер как бы ведет меня за собой. Когда еще нету какого-то конкретного в голове образа, начинаешь вышивать, и как ложится бисер, это увлекает, и хочется продолжать этот процесс. Клуб шанувальників вишивки при обласній громадській організації «Жіночі ініціативи» організований у 2007 році. Майже за 7 років існування його митці експонували свої роботи у Сумах та Києві. Мы просто хотим порадовать наших сумчан все-таки высоким искусством, потому что уже это из хобби превращается в профессионализм. Прекрасные работы. Сейчас у нас 25 человек участвуют, двое новых. С каждой выставкой все прибавляется к нам новые участники. И с каждой выставкой работы становятся все лучше и лучше. Експозиція є подарунком жінкам до Міжнародного жіночого дня та триватиме до 16 березня. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.